Я радий дійсно сьогодні можливості поспілкуватися з вами. І сподіваюся, що це буде дійсно спілкування. Не лекція чи семінар, яких вами так впевнений, вистачає. Мені хотілося б побудувати з вами діалог, тому у своєму виступі я поставлю запитання, і мені цікаво почути відповіді від кожного, від кожної, від тих, хто захоче, від вас. Тож, коли будете задавати ваші питання, оберіть, будь ласка, одне з чи декілька моїх запитань, запропонуйте свою відповідь, хто захоче. Давайте почнемо. Для нашої країни зараз абсолютно особливий час. Мільйони наших людей зараз виборюють право на життя і свободу для нашого народу. І це дійсно відкриває простір можливостей. Саме зараз і саме наша країна знаходиться у такій ситуації, коли ми можемо обрати для неї таке майбутнє, яке ми вирішимо. Тобто це не просто адаптація до умов, створених для України іншими поколіннями чи навіть іншими державами. Як це є для інших країн і як це було для нашої держави до війни. Ми можемо свідомо переформатувати наше життя. Ось що можливо зараз. І це великі можливості. Це час визначати, в якій Україні ви хочете жити. Тож перше моє запитання до вас сьогодні саме про це. Якою має бути наша держава? І це питання логічно продовжується рядом пов'язаних запитань. Чи хочете ви жити саме в Україні? Чи очікуєте ви від України змін, щоб жити саме тут? Або навпаки, вважаєте, що наша країна вже має все, щоб саме ви жили саме тут? Йдемо далі. У світі багато країн, в яких говорять про реформи. І навіть у найбільш розвинутих це постійно є. Слова «система не працює і її потрібно виправити». Це звичайний, такий, знаєте, вже звичний наратив для багатьох політиків. Але в одиницях країн, як у нашій зараз, відкриваються можливості, щоб не просто пофіксити існуючу систему, а щоб створити нову. На основі того, що є найкраще. І не тільки у нас, вже зараз. Але і в тих країн, у яких було би варто взяти саме найкраще. Звичайно, ця війна підвела риску під багатьма речами з життя України раніше, але не під усіма. Наприклад, наші люди, які поїхали за кордон, поки тривають бойові дії, говорять, що певні речі в нашому житті значно прогресивніше, ніж в інших країнах. Цифровізація, яку ми почали робити, у державній сфері, інтернет, зв'язок, які дуже доступні завдяки бізнесу, сфера послуг, в якій швидкість, готовність працювати часто більше, ніж у багатьох країнах Європи. Так виявилося. І ми маємо також не забувати, що навіть у час повномасштабної війни наші інституції не зламалися. І банківська сфера працює, бюджетна система, державне управління витримали. Оборона і логістика забезпечуються попри те, що ворог в деяких аспектах має більше сил і техніки. Тобто певний фундамент у суспільства є, і було б нерозумно ним не користуватися. Але ми маємо розуміти, що Росія завжди буде поруч і, можливо, завжди буде загрозою. Після 24 лютого нам вже багато чого вдалося, і зараз, наприклад, ви можете побачити, як принципово по-іншому оцінюється світом наш потенціал. Можливо, ви бачили, як порівнюють, дуже цікаво, дві статті Forbes, заголовок від 12 лютого, чи вторгнеться Росія в Україну, та заголовок від 16 травня, чи вторгнеться українська армія в Росію. Тобто світ почав дивитись інакше на ситуацію в нашому регіоні і на співвідношення сил. Але важливо, що ми самі думаємо про себе, що наші люди відчувають про нашу державу. Тож моє наступне запитання до вас, якою має бути Україна, щоб ви були впевнені, що
зможемо захиститись від будь-якої загрози. Це запитання також продовжується рядом інших. Професійна, наприклад, професійна контрактна армія чи з доповненням певною формою призову. І наскільки великою має бути армія? Яку частку державних видатків ми маємо витрачати на оборону? Найбільшу чи ні? І навіть в умовах майбутнього миру. Чи дозволяти приватні військові компанії? Чи має бути в Україні загальний військовий обов'язок і для всіх хлопців, і дівчат, як це є, наприклад, в Ізраїлі, щоб увесь наш народ міг оборонятись, коли це потрібно? І чи потрібно усіх громадян, чи якусь значну частину, як це є в інших державах, залучати щорічно на військові збори? Припустимо, із збереженням його заробітної плати та робочого місця на цей час, на час зборів. Чи готові ви особисто зі зброєю в руках захищати Україну? Або чи вважаєте ви справедливим, що воюватиме на полі бою хтось інший? Ці мої запитання не є риторичними. Дійсно, потрібні відповіді. І це не просто щось таке суто функціональне. Про управління державою чи про політику. Це про те, як нашим людям розуміти одне одного і як залишатись в Україні, бо це наш дім, ваш дім. Як в ньому не сваритись і жити, розвиваючи спільні інтереси. Наприклад, часто люди залишаються в тилу, але вимагають від тих, хто на фронті, гнати окупантів аж до Кубані. Часто буває, що людина у військовій сфері не йде далі того, щоб сфотографуватись в камуфляжі, але при цьому поводить себе так, ніби може краще за всіх керувати військами. І як ви ставитесь до таких людей? Приміром, в політиці чи у медіа, будь-хто, неважливо. Як їхні особисті емоції та амбіції мають співвідноситись з реальністю, з реальною війною? Чи має право той, хто не воює, вимагати від воїнів чогось? Вимагати задоволення якихось своїх вимог та очікувань? Чи справедливо це? Певно, ви бачите, що ця війна може завершитись для України тими чи іншими гарантіями безпеки. І у зв'язку з цим у мене є питання наступне до вас. А які держави ви бачите серед можливих гарантів безпеки для України? Маємо обирати тих, кому точно довіряємо, чи маємо зосередитись на всіх, хто достатньо потужний, сильний? Гаранті безпеки для України – це дійсно хороша можливість створити на десятиліття такий інструмент, який дозволить жити спокійно, хоча і не дозволить бути недбалими щодо безпеки. Все одно ми будемо думати завжди про захист. І маємо розуміти, що не буває кращої безпеки, ніж готовність громадян захищати власну державу, бо це є захист себе, перш за все, своїх родин, своїх домівок, своєї землі, свого способу життя. Це і є держава. Все це. Тож, якщо хтось із вас особисто не готовий чи не готова захищати державу, окей, то чому, скажіть? Можливо, ви бачите такий свій інший внесок у спільну національну безпеку, який є дійсно особливим. Можливо, це щось в галузі кібербезпеки. Можливо, ви хотіли би долучитися певною формою волонтерства. Можливо, як майбутні бізнесмени чи науковці, ви бачите для себе якийсь інший варіант. Третій, четвертий, п'ятий. Отже, моє наступне запитання до вас. Чи держава повинна регулювати на свій розсуд, кого і як залучати до оборони, чи залишити людям можливість вибору в період війни? Звичайно, у мене є свої відповіді на ці питання, але тим Україна і відрізняється від Росії та інших тираній, що не якась одна людина вирішує все для всього народу, а люди самі можуть обрати для себе правила життя. Наступний блок запитань. Враховуючи, що Росія так і залишиться нашим сусідом, потрібно обдумати формат безпеки всередині України.
ключове питання про зброю. Чи потрібен такий порядок володіння вогнепальною зброєю для звичайних людей, які, припустимо, бачимо в Сполучених Штатах Америки? Або як у Швейцарії, в суспільстві громадян зі зброєю, які можуть швидко долучитися до захисту своєї держави. І де, наприклад, колишній солдат може зберігати у себе вдома ту зброю, з якою він служив. Яка має бути система щодо зброї? Чи варто дозволяти носити її відкрито? Чи варто обмежити тільки правом володіти і зберігати вдома? Чи мають бути однакові правила для усіх регіонів країни? Або, наприклад, або варто передбачити більш ліберальні для тих областей, де більше загроза вторгнення? Чи вмієте ви користувати зброєю? Як має працювати кордон з Росією після цієї війни? Він має бути повністю закритим або відкритим. Іншими словами, яким ви бачите співіснування з Російською Федерацією та її громадянами після війни? Чи може бути між нами і ними те, що називаються слова відносини і стосунки? Або це треба свідомо обмежувати, навіть якщо на якомусь рівні це виникне? Йдемо далі. Я вже давно не студент, і це зрозуміло. І думаю більше про те, в яких університетах будуть навчатись мої діти. В яких українських університетах. Це дуже важливо. І, можливо, моя донька, їй скоро 18 років, буватиме в одній з цих аудиторій, де навчається хтось із вас зараз, але я добре пам'ятаю той час, коли я був студентом. І пам'ятаю, що у багатьох людей мого покоління було відчуття певної втрати часу. Роки в аудиторіях, роки на лекціях. Багатьом здавалося, я впевнений зараз, комусь здається, напевно, що 5 чи 6 років в університеті – це задовго. Можливо, якщо це медична спеціальність, то потрібно і 7 років, і все життя навчатись, враховуючи всі нюанси. Але якщо це якась інша спеціальність, то чи завжди треба 5 років? Можливо, деяким достатньо 2, 3, 4, я не знаю, враховуючи те, як працює сучасна економіка, і як швидко трансформуються технології. Що ви про це думаєте? І до якого економічного життя ви готуєтесь? Чи передбачаєте ви, що вам доведеться змінювати професію протягом вашого життя? Декілька разів. Або які професії, на ваш погляд, існуватимуть завжди і не будуть замінені штучним інтелектом, роботизацією? Можливо, варто збільшити частку приватного бізнесу в освітній системі? Що ви думаєте про приватні університети? Що ви думаєте про приватну школи, про приватну освіту? Чи може конкурувати освітня програма вашого університету з тими освітніми програмами і курсами, які пропонуються зараз у різних форматах поза університетами? Чи не відчуваєте ви, що втрачаєте час? Бо зараз у світі навіть ще більше, ніж раніше, головне – це швидкість. Є таке відчуття. Швидкість в умінні навчатись, в усьому, в роботі, в постійній трансформації, якою від особистості вимагає життя, сучасне життя. Напевно, я довго говорю, так? Ну, тоді останнє. Одне запитання. Вже третій місяць триває повномасштабна війна Росії проти України. Після 8 років війни на Донбасі. І ця війна зараз для нас безперечна. Безперечна. Війна за незалежність. Можна сказати, що це відкладена війна. Відкладена на 30 років, враховуючи те, як ми отримали незалежність в 91-му. Або і на сотні років, враховуючи попередню історію нашої великої держави. Я не маю сумніву, що ми виберемо незалежність. І це буде в нашій історії так само, як в інших країн, які боролися за незалежність і перемогли. Які перестали бути
прохачами, стали суб'єктами, справжніми господарями свого життя і свого майбутнього. Але ми маємо пам'ятати зараз і завжди, що ціна усього цього – це десятки тисяч життів. Життів усіх, хто був убитий ворогом. Десятки тисяч за незалежність. І за можливість кожного і кожної з вас обрати, як жити і в якій Україні. Тож, моє запитання до вас, чи це того варте? Я дуже сподіваюся почути відповідь на це запитання.